Електромеханічне реле. Як воно працює? В даному перемикаємо вверх, це розетка працює постійно. Включаємо на ось цю позначку годинник, це реле активовано. Виставляємо ось цією крутилкою, наприклад, той час, який зараз є. Наприклад, зараз там 13 година, ми виставили 13 година. А нам потрібно, щоб реле працювало, от, наприклад, з 6 до 9. Ми нажимаємо ці наші кнопочки, ось вони так от натискаються. У верхньому положенні піднятому вони реле не працює. Там, де оці позначки натиснуті, там в цей проміжок часу, там інтервал 15 хвилин, реле буде працювати в активному режимі.